Вітаю вас в ефірі програма «На часі», і сьогодні ми поспілкуємося про те, яким чином забезпечують батьківським піклуванням дітей, які рідних батьків не мають або позбавлені батьківського піклування. Нас буде консультувати Світлана Якімеліна, начальник служби у справах дітей Закарпатської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже важко мені назвати нашу тему сьогодні одним якимось реченням, тому що ми поспілкуємося і про всиновлення, поспілкуємося і про так звані будинки сімейного типу, один із яких нещодавно відкрився в Ужгороді. Він був першим, так? Першим в Ужгороді. Першим в Ужгороді. Розкажіть, будь ласка, як довго взагалі ця ідея реалізовувалася, і хто ці люди, які вирішили виховувати, хоч кажуть, що чужих дітей не буває, але по факту для себе чужих дітей? Ну, насправді не можна говорити, скільки часу займає сам процес створення дитячих будинків сімейного типу, тому що в кожному випадку це по-різному. Якщо ми говоримо про цей дитячий будинок сімейного типу в місті Ужгороді, то це жінка, вона не має чоловіка, так сталося в житті, що зараз вона одна. І приблизно 2 роки назад вперше вона звернулася з ідеєю, що хоче створити дитячий будинок сімейного типу. Пройшла тоді навчання, яке передбачено для людей, які хочуть взяти на виховання чужих діток. Здала всі документи, але на той час не було житла. Тобто не було такого будинку, куди би можна було влаштовувати дітей. І в неї власного житла також не було? У неї є власне житло, але власне житло дозволяло взяти на виховання, можливо, одну дитину. А в даному випадку вона і не передбачала брати на виховання одну дитину, тому що позиціонувала себе як мама-вихователька і готова виховувати більше дітей. Тому з самого початку жінка подавала заяву, що вона готова бути в дитячому будинку сімейного типу і готова виховувати більше діток. І в минулому році завдяки коштів з державного бюджету, державна субвенція, яка була виділена для нашої області, були придбані 2 дитячі будинки сімейного типу, один з яких в Ужгороді. І саме якраз був придбаний оцей от будиночок, де зараз ця жінка є мама-вихователька, зараз влаштовані 2 діток, і сподіваємось, найближчим часом будуть довлаштовані ще декілька. А в чому різниця між таким вихованням і класичним всиновленням? По факту, окрім документів. Ну, дивіться, це, ну, по-перше, дитина при усиновленні втрачає статус дитини-сироти. Якщо сім'я усиновляє або одна людина, там, чи чоловік, чи жінка усиновляє, то дитина набуває прав біологічної дитини у всіх відносинах. В даному випадку, якщо це дитячий будинок сімейного типу або прийомна сім'я, то тоді ці діти вони не втрачають ні своє прізвище, вони залишають на своєму прізвищі, і вони не мають прав біологічної дитини. Вони продовжують бути статусними дітьми, тобто або діти-сироти, або діти позбавлені батьківського піклування, мати всі пільги, які мають статусні ці діти. І термін їхнього перебування закінчується або 18 років, або по завершенню навчання до досягнення 23 років. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, з матеріальної точки зору, дитина, яку всиновили, вона більше не отримує допомогу від держави на виховання, так? При усиновленні сім'я отримує кошти, як при народженні дитини. Немає значення, в якому віці вони усиновили, чи це буде 2-місячна дитина, чи 3-річна, чи 17-річна. Вони отримують кошти, які передбачені при народженні дитини. Якщо сім'я бере на утримання дитину, це може бути як опіка, тоді 2 прожиткових мінімуми. Якщо це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу, то тоді сім'я щомісячно отримує теж кошти в розмірі 2 прожиткових мінімумів, плюс додатково кошти як фінансове забезпечення сім'ї, тобто грошова винагорода за ті послуги, які вони виконують. Прожиткові мінімуми 2 йдеться на одну дитину, так? Так, так. А так. Фінансова допомога на, в якому розмірі? Батькам в розмірі 35% від нарахування на кожну дитину. Скажіть, будь ласка, хто взагалі може взяти на виховання дітей? Тут ви розповіли про жінку, яка наразі проживає одна. Я так розумію, що це може бути і одинока людина, не обов'язково сім'я.
Так, дивіться, як при усиновленні, так і при дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, наше законодавство дозволяє громадянам України брати на виховання, навіть якщо вони не одружені, чи вдова, вдівець, причому незалежно, чи це чоловік, чи це жінка. Якщо ми говоримо про усиновлення іноземними громадянами, то там є обмеження. Не може усиновляти українських дітей громадяни, які іноземці, які не перебувають у шлюбі, а також ну, з тих чи інших причин, чи просто не одружені, чи розлучені, чи вдівець, вдова не може. В нашому випадку громадяни України можуть, так. По віку, хто це може бути? Чи є якісь обмеження стосовно різниці у віці, яка має бути між людиною, яка опікується, і самими дітками? Ну, цікаво, наприклад, так, тому що може людина років 25 виявити бажання, а їй доведеться виховувати 16-річних. От як це відбувається? Дивіться, ну, звичайно, є здоровий глузд, не можуть брати, є обмеження для дитячих будинків сімейного типу, не можуть брати діток, які по досягненню пенсійного віку, якщо люди досягають пенсійного віку, а діти ще не досягли 18 років. Тобто, якщо людям 55 років, їм до пенсійного віку залишилося 5 років, да? То їм можуть дати дитину тільки яка... 13. Абсолютно правильно. Тобто, по досягненню дитини 18 років, щоб люди досягали пенсійного віку. Ну, і, звичайно, перед тим, як взяти дитину на виховання, коли влаштовується дитина на виховання, ці люди проходять навчання. Ну і поряд із документами, які вони подають щодо того, що стан здоров'я їхній дозволяє брати, що вони не зловживають алкоголем, що у них є житло, чи на праві користування, чи на праві власності, що вони не скоїли злочин, тобто не мають судимості. Так само і розглядають, проходячи навчання, з ними працюють психологи. Люди проходять також тести, чи немає у них агресивності, як вони вміють комунікувати, виходити з тієї чи іншої ситуації. Ну і в рекомендаціях прописується, якого віку можна влаштовувати дітей. Є люди, які в 30 років, а дитині буде 3 роки, не можуть дати ради, не можуть справитися. І таких випадків, коли 26-річним давали 15-річним, у нашому випадку не було. Але у нас були молоде подружжя, здається, 23 чи 24 роки, які брали на виховання діток, яким було 8-9 років. Такі випадки були. Після того у них народилися і свої діти. Ну, звичайно, з кожним роком ця система логічності і яких саме діток брати взагалі до взаємодобору, це дуже серйозна тема, як не помилитися, щоб в подальшому через декілька років, особливо коли наступає підлітковий період, щоб не було розчарування з однієї, ні з другої сторони. А, тобто, чи правильно я розумію, що із кандидатами на роль батьків, на роль вихователів, так дуже серйозно працюють і психологи, досить такий термін великий. Скільки мінімум проходять заняття, щоб можливо рішення прийняти? Ці люди, вони проходять обов'язкове навчання, яке проводиться системою соціальних працівників, і за результатами цього навчання, здається, у них 40 чи 42 години вони проходять там разом, і психологи, запрошуються спеціалісти, і лікарі, і службу у справах дітей, із соціального захисту. Тобто людям розказують все, що вони повинні знати на момент, як вони виконують функції законних представників цих дітей. Ну і, звичайно, дуже велика увага і дуже велике значення відводиться саме психологам на те, яка мотивація, з'ясування, яка мотивація у цих людей, які беруть діток, як вони вміють розв'язувати конфліктні ситуації. Вибудовуються різні нестандартні ситуації стосовно підліткового періоду, міжособистісні між дітьми, між біологічними і прийнятими дітьми, між дітьми, які беруться на виховання, але з різних родин, між поколіннями, які можуть бути конфлікти, тобто батьки і діти. Це, ну і, звичайно, це прописується, психолог дає характеристику кожній особі, і за результатами цього навчання обов'язково готується рекомендація, де вказується, чи ці люди можуть взагалі
брати на виховання дітей, чи не можуть, якщо можуть, скільки дітей, якщо можуть, якого віку дітей, це теж дуже важливо. І, наприклад, чи відразу можна їм 3, 5, чи достатньо спочатку 2, через якийсь період, коли це адаптується, ще 2. Тобто для кожної пари, для кожної особи це все прописується окремо. А трошки статистики хотілося б від вас почути. Скільки наразі вихователів таких є в Закарпатті? І якщо володієте інформацією по кварталах, по півроку або по року, скільки щоразу нових людей приходить із бажанням взяти на виховання дітей? Ну, я вам скажу так, черги, щоб взяти дітей для створення дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей, немає. Просто нема, що люди приходять і говорять, що ми би дуже хотіли, і там йде такий... Ну, дітей більше, ніж батьків, це зрозуміло. Дітей є, але є черга людей, які хочуть усиновити дітей. Отут дійсно є, приходять, і подеколи людям треба чекати, інколи чекають декілька місяців, інколи чекають навіть більше року для усиновлення. Якщо ми говоримо про дитячі будинки сімейного типу, то, от, наприклад, в минулому році у нас було створено 7 дитячих будинків сімейного типу. У цьому році 2 вже створені. Це перший був у місті Ужгороді відкритий, але по області це другий у цьому році відкритий. В середньому в області створюється 3-4 дитячі будинки сімейного типу на рік. Чи були випадки, коли відмовили в рекомендації? Здається, 1 або 2 випадок за весь цей час, що я працюю, що було, що відмовлено було у створенні дитячих будинків сімейного типу. Але це те, що доходить уже до служби у справах дітей, оскільки оці рекомендації це готує інша структура, яка потім здійснює і соціальний супровід цих дитячих будинків. А ви сказали, що є черга серед батьків, які хочуть взяти дітей на усиновлення саме. Угу. А з чим це пов'язано? З тим, що хочуть взяти маленьких дітей, яких не так багато? Абсолютно правильно. Ви знаєте, якщо у нас в області 540 дітей, це такі, які підлягають усиновленню, але з цих 540, напевно, 350 – це діти, які вже влаштовані в сім'ю. Тобто вони або в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, або під опікою, але тим не менше вони мають право бути усиновлені. Тому вони теж входять до цього реєстру дітей, які мають право бути усиновлені. Якщо ми говоримо про людей, які хочуть усиновити, то наразі таких подружжів у нас нараховується порядка 40, які стоять, ну, в черзі, якщо можна так сказати. Як правило, люди звертаються, хочуть усиновити маленьку дитину. Маленьку – це є певна категорія людей, які тільки до року, є до 3, до 5. Взагалі, я вам скажу так, якщо дитина здорова, то практично до 6 років у неї є майже 100% шанси бути усиновленою. Тобто зараз навіть мова йде про те, щоб діти старше 6 років були усиновлені, не влаштовувались в прийомні сім'ї ДПСТ, а саме на усиновлення. Тому, до речі, в дитячі будинки сімейного типу у нас, як правило, влаштовуються це діти, які є старше 6 років. Хіба за виключенням, якщо це йде одна родина, діти з однієї родини, і тоді, звичайно, для того, щоб не розривати родинні стосунки, то де влаштовуються діти 4-5 з однієї родини, то, звичайно, може бути і маленька дитинка. Угу. А, скажіть, будь ласка, а як відбувається підбір дітей для будинків сімейного типу? А, чи відбувається якесь, можливо, знайомство вихователів із дітьми, і вони вже самі виявляють, що, наприклад, з цією дитиною мені вдалося знайти спільну мову, або з цією, або діти, от я би хотів в них жити. Чи це все ж таки більше підбір проводять психологи, соціальні працівники за якимись своїми критеріями? От, типу, от цих дітей ви забираєте, грубо кажучи. Дивіться, насправді ви дуже важливу тему зараз підняли – взаємодобір. І тут не може бути або батьки, або діти, або психологи, або заклади дитини отримається. Насправді це командна
робота, і тут немає хтось головніший, хтось ні. В обов'язковому порядку ці люди проходять і навчання. От, наприклад, вони приходять теж, нам потрібно маленьких діток. Тобто людей готують, що маленьких дітей для вас не буде. Коли визначається, що яка от є дитина, є от, якщо це дитячий будинок сімейного типу, от у нас є дітки з однієї сім'ї, троє дітей. Цим людям максимально розповідається історія, що це за діти, з якої вони сім'ї, що діти люблять. І то уявіть собі, коли приходять на контакт і починають приносити якогось плюшевого мішку, якого ця дитина ненавидить. Ну, який там буде? Там відразу спрацьовує, що ніякого контакту не буде. А уявіть собі, якщо приносять якусь іграшку, яку саме цю іграшку любить дитина. Звичайно, що це навіть на підсвідомому рівні дитина вже буде налаштована на контакти з цими людьми. Тому розповідається, що люди, що діти люблять їсти. Взагалі, все, що подобається, от оцей от підбір насправді, це дуже така важлива і цікава робота, щоб донести і батькам все, що цікаво, все, що подобається дітям, розказати навіть і трагічні якісь історії із дитячі, щоб вони, із історії цих дітей, щоб люди розуміли, що не можна зачепити, що треба врахувати. Треба розказати, на які хвороби перехворіли діти, можливо, є якісь хронічні захворювання. Це все обов'язково потрібно донести. Так само і дітей треба готувати. Дивіться, не можу сказати, що в інтернатах дітям погано годують або погано одягають. Діти в інтернатах і одягнені, і нагодовані. Але не вистачає, напевно, чогось іншого. Взагалі не вистачає домашнього спілкування з сім'єю. Тому дітей теж в інтернатах готують, що інтернат – це тимчасове місце перебування. І дивіться, дитина, якщо в інтернаті, все одно вона звикає до цього інтернатського середовища, до режиму в сім'ї, там трошки це все міняється. Ми, якщо переходимо в якийсь колектив, ми теж відчуваємо якийсь дискомфорт, тому що ми звикли, що ми, наприклад, в попередньому колективі такі правила були, в новому колективі інше. Звичайно, так само. І коли дитина потрапляє в сім'ю, це теж для дитини не просто йде період адаптації. Тому важливо, щоб з дітьми теж в інтернаті готували їх до цього. Так само повинен і лікар, який є в інтернаті, і соціальний працівник розказати батьків, підготувати і так само дитину підготувати. І не може бути влаштування дитини в сім'ї, якщо немає контакту як батьків, так само і дитини. Тобто, що стосується дітей, то там повинна бути передбачена навіть законодавство згода дитини на те, що вона буде влаштована в цю сім'ю. А ще таке запитання на завершення хотілося б дізнатися, якщо, наприклад, батьки отримують відмову від дітей, чи впливає це на їх статус як вихователів в подальшому? Можливо, їм далі не пропонують, якщо їх один, два, три рази відмовилися. Дивіться, це не може бути так. Уявіть собі, що якщо б відмовили, дитина відмовляє не тому, що це погані люди. От є люди, які, можливо, є хороші, а нам вони просто не симпатичні. Угу. Якщо б ми краще їх дізналися, наша б думка помінялася. У людей є 10 днів для того, щоб встановився контакт. Якщо і є різні ситуації, є, наприклад, дитина, яка прив'язана, яка ще не відійшла від того, що пам'ятає про батьків і так далі, вона ще не готова до влаштування в сім'ю. На цей час ні. Звичайно, є люди, які готові, пропонується інша дитина, інші діти і так далі. В жодному випадку це не відображається. Дякую. На завершення хотіла б вас попросити для того, щоб ви звернулися до наших глядачів, до тих людей, в першу чергу, які, можливо, сьогодні задумалися про той чи інший вид піклування про дітей. І куди їм іти? З чого розпочати? Взагалі, куди звертатися? І чи є можливість якось про це дізнатись, поговорити анонімно? Тому що, як не крути, але в нас далеко не всі готові про це говорити відверто. Дивіться, є телефон обласної служби. В кожному місті і в кожному районі знаходиться служба у справах дітей. Громадяни, які вирішили, що вони готові до того, щоб діти були прийняті в сім'ю, їм потрібно звернутися в службу у справах дітей. Чи це анонімно, вони можуть зателефонувати. Якщо не представляться, їм так само розкажуть всю інформацію, яка їх цікавить. Але що стосується
усиновлення або таких питань, розумієте, якщо люди вже серйозно налаштовані на те, щоб взяти дитину в сім'ю, то тут немає нічого, щоб зупиняло людей і що пов'язано з анонімністю. Просто прийти і різні нюанси, так чи інакше, це треба обговорити. Все, що на серці, все, що зупиняє, все, що вважається. Люди інколи навіть себе винять в тому, що щось немає дітей, щось не получає. Нічого в цьому страшного нема. Є фахівці, які готові надати вам кваліфіковану допомогу, інформацію і так далі. Тобто всі, хто готові, будь ласка, звертайтеся до служб у справах дітей. А область чи місто? Незалежно. Що стосується області, телефони 61-39-44, що стосується райдержадміністрації і міст, виходити через Google можна отримати інформацію, служба у справах дітей такого-то району або такого-то міста. Отримаєте і звертаєтеся. Дякую вам за цікаву розмову. Сподіваємося, що комусь інформація сьогодні почута стане в нагоді. Дякую вам. Далі. Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми спілкувалися із Світланою Якімеліною, начальником служби у справах дітей Закарпатської обласної державної адміністрації. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.